ураження ворожих цілей на відстані до 150 і на висоті до 2 кілометрів. Одночасно може відстежувати 50 цілей, захищає від усіх типів ракет та стратегічної авіації. Усе це американська зенітно-ракетна система «Петріот». На 2022 рік ЗРК «Петріот» залишається одним з найбільш сучасніших високотехнічних та високотехнологічних зенітно-ракетних комплексів у світі. Надати «Петріоти» для захисту від російських ракет Україна просила США від початку повномасштабної війни. І якщо ще навесні у Вашингтоні холодно відмовляли, то нині завдяки успіхам ЗСУ та українських дипломатів крига скресла. Президент Байден сьогодні оголосив про новий пакет військової допомоги Україні обсягом біля 2 мільярдів доларів. І найсильнішим елементом цього пакету є комплекс «Петріот», те, що суттєво посилить нашу протиповітряну оборону. Це важливий крок у створенні дієвого повітряного щита для України. І справді, за словами військових оглядачів, ЗРК «Петріот» – цінне надбання для нашої ППО. Адже комплекс здатний перехоплювати і ворожу авіацію, і криваті, а головне – балістичні ракети. Останні – надскладна ціль. Вони влаштовані так, що спочатку десь в глибині Росії злітають вертикально в стратосферу, а потім раптово з величезною швидкістю падають на землю в Україні. Якщо подивитися на ефективність цих систем, то, в принципі, дві ракети системи «Петріот», вони можуть збивати будь-яку балістичну ракету середнього радіусу дії, середньої дальності, найбільш загрозливіше, з ефективністю десь приблизно до 80%. По балістичним ракетам це високий показник. Росія вже застосувала у війні проти України балістичні ракети типу «Іскандер». Нині ж, за інформацією розвідки, закуповує в Ірану нову партію такого виду озброєння. Однак проти безпілотників, тих самих іранських шахедів, «Петріоти» неефективні. Він такі об'єкти навіть не бачить. Чому? Тому що він орієнтований як комплекс великого радіусу дії саме на протидії ракетним загрозам та авіаційним загрозам, тобто великим об'єктам. Кожен ЗРК «Петріот» – це інтегрована система протиповітряної оборони, що складається з радару, пункту управління та пускової установки. Вартість такого комплексу разом з ракетами може сягати більше мільярда доларів. Для експлуатації кожної батареї потрібно близько 90 військовиків. Перші екіпажі навчатимуть у Німеччині. На це може знадобитися щонайменше 2-3 місяці. Однак, за словами експертів, для такої високотехнологічної системи це небагато. Для системи зенітно-ракетного комплексу це досить пришвидшена процедура. Такі речі, як «Петріот», такі речі, як далекобійні системи зенітно-ракетні, іноді потрібні роки на те, щоб їх замовити, виробити, потім інтегрувати. Польща свій «Петріот» замовляла у 2018 році. І от тільки на початку наступного року приступить до його розгортання. Звістка про передачу «Петріотів» Україні викликала нервову реакцію в Кремлі. Мовляв, таким чином США провокують ескалацію. Хоча про саму американську зброю Москва думки невисокої. А що касається «Петріотів», це достатньо старі системи. І вона не працює так, скажімо, як наша С-300. На це експерти зазначають, брехати кремлівському диктаторові доводиться не вперше. Путін, він відрефлексував саме на ЗРК «Петріот», тому що він боїться усього, що технічно та технологічно набагато краще радянського спадку. Треба дивитися на факти, як вони є. Навіть на сьогодні Росія не має повноцінної протиповітряної оборони у той час, як саме США та інші країни, країни НАТО, наприклад, вони цю оборону повноцінно мають. Є різні рівні модернізації цих систем. Та система, яка поки що, ну скажімо так, те, про що говорять і пишуть, можемо ми передбачати, що це буде ПАК-3. Це система, яка не є застарілою, це одна з новіших систем, які враховують і врахували помилки попередніх систем. Комплекси «Петріот», окрім США, на озброєнні мають Німеччина, Румунія, Словаччина, Польща, Греція, Швеція та ціла низка близькосхідних та азійських партнерів Сполучених Штатів. Щоб забезпечити повноцінний протиракетний захист уздовж кордону, на думку експертів, Україні потрібно щонайменше 10 ЗРК «Петріот» або аналогів. Коли перший американський комплекс надійде в експлуатацію ЗСУ, поки невідомо.
Ольга Жидецька, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».